Служба безпеки України оголосила у державний розшук блогера-втікача Анатолія Шарія, бо він не з'явився на допит до СБУ. Сам Шарій вже давно не живе в Україні, зараз мешкає в Іспанії, але і в інтернеті, і у російських ЗМІ активно коментує події в Україні. У СБУ вважає, що Шарій дискредитував державну політику і навмисно поширював викривлену інформацію. Минулого тижня Анатолія Шарію висунули підозру у державній зраді та розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Сам блогер назвав це чистою політикою.